Кривавий інцидент у Мукачівському міськрайонному суді. Чоловік, який очікував засідання, намагався перерізати собі шию та передпліччя. Вчора близько 12-ї години до поліції надійшло повідомлення про інцидент, який трапився у Мукачівському міськрайонному суді. Попередньо з'ясовано, що обвинувачений по справі розбійного нападу, який було скоєно в кінці березня цього року, чоловік, мешканець Мукачівського району, наніс собі тілесні ушкодження у вигляді порізів, шиї та передпліччя. 41-річний чоловік знаходився під вартою. На черговому засіданні мали розглядати клопотання про продовження термінів запобіжного заходу. Як нам стало відомо, чоловік неодноразово судимий. У березні цього року він увірвався в будинок жінки та скоїв розбій. Також з'ясовано, що цей чоловік скоїв розбійний напад. Він вночі з ножем дерся до помешкання пенсіонерки 80-річної жінки, погрожуючи їй, викрив її особисті речі. Одразу його було затримано та поміщено до ізолятора тимчасового тримання, де він, власне, і знаходився дотепер. Вчора, 21 липня, мав відбутися розгляд клопотання щодо подовження строків тримання його під вартою. Однак чоловік перед судовим засіданням наніс собі тілесні ушкодження, які не стали небезпечними. Одразу було викликано на місце швидку допомогу, йому надали допомогу. Він перебуває на амбулаторному лікуванні. Після надання медичної допомоги його помістили до ізолятора тимчасового тримання. Чи намагався він скоїти самогубство, чи таким чином відкласти засідання – невідомо. Наразі його життю нічого не загрожує. Рани виявилися неглибокими та несмертельними. Після медичного огляду чоловіка знову помістили до ізолятору тимчасового тримання.